Вітаю, Ігор. Вітаю, Олегович. Вітаю, господарства. Напевно, ўжо будзе больш правільна звяртацца як Вадим, бо ўжо грамадскі чалавек. Ну, ведаю, що тебе Александр зовут. Так, мяне Саня. Ось, слухай, буду задаваць сёння неважкія пытанні, якія цікавяць мне і мае гледачоў. Давай пачнем з таго, што вось мы з табой пазнаёміліся ва ўкраіне у ПКК, і я да гэтага часу шчыра не ведаю, якую пасаду ты займаў. Можаш распавесці пра яе і якія функцыі? Ну, я тады з самого початку розповіду, що я потрапив в Україну одразу після Майдана у 2014 році, коли ми зрозуміли, що в регіоні починаються події, тоді вже забрали Крим у України. І ну, на той час мені було зрозуміло, що війна буде. І в такі якби переломні часи історичні, це завжди з'являється шанс. Да, це трагічна ситуація, але, наприклад, шанс для Білорусі. Тому що Білорусь, сателіт Російської Федерації, вона так чи інакше втягнута буде в цю війну. І на той момент мені здавалося, що це от відбудеться те, що відбувається зараз, з 22-го року, вже в той момент. Ну, помилився на 8 років. І коли ми приїхали, тоді після Майдана доброохотники правого сектора стали рихтувати свої загони бойові, долучились до їх, ми, кілька білорусів. І спочатку вишкалювались, потім потрапили вже в якості волонтерів на їх позиції, а потім вже долучились до 5-го батальйону. До речі, тоді я познайомився з Яном Білорусом, який зараз в полку Калиновского. В селище Пески, это под Донецким аэропортом, где мы были на позициях, мы утворили тактичную группу «Беларусь». Там такое записали видео на 25 соковика 2015 года. Еще Василь Парфенков был живый, тогда он был в іншому доброохотницькому батальоне, але тогда они стояли так само в селище Пески. И с разными там ротациями, с разными заездами. Кто-то был на фронте больше, кто-то меньше. Ну, я там до початку 2017 года, ну, самое больше у меня трималось в Мар'їнці, мы были там полгода. Вот. После 2017 года почалась там така трошки у кожного своє життя, соціалізація, в українській речаїсності, бо треба було ніяк виживати. І в 22 году, перед початком этой полномасштабной фазы, уже было зрозуміло, что напереди Великая война. Было домова о том, что мы збираємося все в Києві и долучаемся до некого подразделения. На той час я был переконаний, что это будут украинские доброохотники. И у меня была домовленность с украинскими доброохотниками, что мы будем вливаться туда. Параллельно у хлопцев, которые были при Азове, было домовлено с Азовом. И когда мы приехали в Киев, отрималось, что там зброї не было на той момент, а в Азове они уже набирались, они вошли в територіальну оборону Києва. Так ми вошли в територіальну оборону Києва, вот и Азовский рух. Ну, ти там, здається, теж потім був в цій школі, де ми спочатку збиралися. Ну так, у соковику я приїхав. Да, і від самого початку формування у нас було кілька виїздів на, ну, умовно, бойові, коли там бої під Києвом йшли, ми там виїжджали на Васильків, на Вишгород, там хлопці удільничали в боях в районі Ірпеня. І я займався питаннями рекрутингу, так як у мене були сувязі з кіберпартизанами, їх одразу залучили до пробивки особового складу, який заходив. Тоді їм кліво поширявся наше підрозділення, кожен тиждень приїжджали нові люди. Я наладив систему перевірки людей ще в Україні, тому що я лічу, це важливо. Ось. І питання логістичного забезпечення. Так як у мене були виходи і знайомства з різними там, політичними діячами білоруськими, так і активістами. Фактично, у мене роль була, коли так адаптована к натовській структурі, військово-цивільна комунікація. Да, коли була у нас нарада командирів, мені дали посаду намісник командира полка. Ну, без удокладнення.
что за наместник, потому что я не занимался наўпрост боевой работой, только ускосно. Ну, там забеспечение, логистика, коли трэба, там, як спикер выступал, в основном тогда был Кит, я и, ну, еще некоторые хлопцы. Калі трэба было ўзмацніць, нейкі такі зрабіць ціск в бок Лукі, бо тады было вельмі верагодна, што войдуць беларускія войскі вслед за москаляне, то мы там таксама праводзілі пэўныя рэчы па падрыхтоўкі, ну, скажем так, падрыхтоўкі таго, што беларуская армія, яна прыняла правільны бок канфлікта. Сейчас не буду распавядаць всего. Ну а так, у меня были периоды, когда я спынял контракт для того, чтобы выехать за межу. Было несколько таких командировок, в выніку яких домовленность на подтримку ПКК была на значном уровне. Напевно, большинство хлопцев этого не ведало, потому что у нас логистика была замкнута на одном человеке, который, я разумею, информацию далее, ну, по разных причинах не пускал. И там еще певні особи при, як кажуть, київському штабі, які так само були не зацікавлені, щоб інформація розходилась далі. Наприклад, рації, може бути, ти їх сам бачив, Motorola, вельми добре, 120 рацій, це в этой допомоги, з якою я домовився. Вельми шмат машин зашло, із них 8 нових машин зашло на ПКК. Так само по моим домовленностям 3 зашло автомобиля по линии допомоги с боку АПК, Объединенного переходного кабинета. Некоторые из этих допомог по позициях было 2 поста у нас размещено на полковых ресурсах. И можно и зараз знайти на старые ТГ-каналы, там эта обвеска есть. Тому вот в некоторых нюансах, чем я занимался, я расповел. Но были еще речи, которые я и зараз не могу указать, потому что, скажем так, напишем мемуары, даст Бог, после закінчення этой войны. Обов'язково почитаю, дякую за відказ. На сьогоднішній день йдуть реформи у полку, ви виступаєте за реформи? Безумовно, можна сказати, один із там, якби, ініціаторів того, що зараз відбувається в полку. Так, а чому не засталіся у полку? Чому зволилися, ті вас зволили? Можете, ну, потлумачити? Так, ну, на сьогоднішній час на опошнім полковому зборі було прийнято рішення, що полк Калиновського – це хлопці і дівчата, які знаходяться на контракті в ЗСУ. Це ті, які були колись на контракті, але зараз знаходяться там на лікуванні, в відпочинку, або там документи роблять. Це полковий резерв. І хлопці і дівчата, які ніколи не були на контракті і не будуть. Наприклад, такі як кіберпартизани, але вони частка полкової всієї історії. І це так само полк Калиновського. Тому я в полку, просто я зараз в резерві. Угу. Ну, тут цікаво, я придиратися не буду, бо був такий коментар мені, що коли ось цей рух громадський з'явився калиновці, мені написав побратим, каже, ось там калиновці, ти там калиновець, сидиш у Польщі, а я тоді хто? Тільки що повернувся з позиції. Ну, на мой погляд, калиновці – це менавіта вояри. Ладно. Так, глядзіце, на що я хотел яшчэ звернуць увагу на тое, што вось рэформы пачаліся, як я разумею, вельмі позна. Але вось інфармацыя перыядычна прасочвалась пра нейкія крадзяжы, да, яна можа была не пацверджаная, але тым не менш зараз ідзе ўжо такое моцнае разбіральніцтва, і я вось хацеў да вас звярнуцца як да ўсё ж таку камандзіра штаба. Ці заўважалі вы щось недобрае вось падчас падзеяў яшчэ вось калі фарміраваўся полк? Ну, у мяне была, напрыклад, бачана ці інфармацыя, што адбывались нейкія рэчы, которые можна сказаць, што гэта недбайнасць. Ну, це, як это по-русски, щоб було зрозуміло, там халатна злочинність, там, да, що, наприклад, ти мог зробити так чи інакш, ну, наприклад, жовнір бере на пустому місці, там, нищить майно, ну, розбиває машини. Просто из-за того, що він любить, наприклад, їздити хутко, без ніяких до цього потреби. Ці, наприклад, набуваються речі, які можна було танней набити, а ці набуваються речі, які не зовсім потрібні полку. Але навпрост гэта можна было спісаць як на коррупцию, а можна было спісаць, ну, от просто люди
не дапрацавалі, ці чагосьці не разумеюць. Але ну, я не меў дачынення да размеркавання ні дапамогі, ні фінансаў. У нас там был іншы чалавек, который за гэта адказваў. Ну, в прынцыпе, і іншыя двое вядомых персонажаў, якія там фактычна все разрулівалі. Там, ад шкарпетак да аўтамабілей, каму што аддаваць. Таму я хлопцам, некаторым нашим сказаў, калі вот это все пачалось, і был зменен кіраўнік фонда Каліновскага, был прыбран Войніч, прызначили мяне. Ну, як сказали хлопцы, у меня есть украинские документы, трэба камусьці стаць резидентом Украины. У меня украинские документы, это посвящение беженца. У меня нема паспорта. И я зашел просто как техничная посада. Я одразу написал доверенности, у меня нема физичного часу этим заниматься. И я сказал нашим полковым, хлопцы, кто хочет довести справу про коррупцию до конца, есть доступ до всех документов фонда, калі ласка, вам все дадуть. Пакуль что не бачу инициатив. Спадарства, я ведаю, что большая колькасць это добраахвотнікі з ПКК глядзяць, калі ласка, вось прапанова ад Ігора, ад Вадима, что можно провести расследование, так? Да, я зараз просто не хочу называть позывные нават людей, которым я наоборот сказал. Берите, занимайтесь. Ну, вы выступали, вы поднимали питання про факты коррупции, калі ласка, доведите эти факты. Магчыма, яны ёсць, но это трэба доказы, каб былі, і мы павінны іх давесці. В адваротным выпадку, хлопцы, там, хто нас глядзіць, тыя рэчы, якія мы прамаўляем в эфир, яны б'юць па ўсіх добраахвотніках. Потому что, калі вы знаходитесь в системе ПКК и кажется, что ПКК коррупция, у нас зменшается все, наша подтримка зменшается. Мы повинны давать справоздачу. Так, і яшчэ вось такое пытанне, хоць нейкае следства ідзе, вось вы на зв'язку з дзядзькам, якога, ну, як я разумею, большая колькасць добраахвотнікаў абрала? Та, безумоўна, я на сувязі з дзядзькам. Следства маеш на увазе... Ну, нейкі працэс увогуле вось зменаў рэформаў ідзе, і вось наконт тых жа махлярстваў, ці як правильно сказаць. Тут есть два шляхи. Один, скажем, такой громадский, полковый, да, я ведаю, там нехто збирає вот эту фактуру, да, но есть же еще юридичный шлях. То есть, коли мы идем юридичным шляхом, это повинно быть следство проведено и доказы, факты коррупции, якби, тогда это может быть протяг. Но коли мы нават назбираем фактуру вот таким громадским шляхом, да, ну, можно умовно провести, як у доброахвотников, там, який-нибудь товарищеский суд. Умовно. Ну и там, вот у нас есть доведенные факты коррупции, мы можем их огучить тогда, але повинны быть железные доказы. Ну, мне вось складана з Польшчы ввогуле щось підказувати, тому, хлопці, давайте розбирайтеся, там, допомагайте. Ось. Так, наконт рекрутинга ви казали, що були неяк зв'язані з ним, відказували за його. Як виглядає рекрутинг на сьогоднішній день? Бо чув, що у Варшаві закрили центр наш. Ну, это закрыли, скажем так, у двух кости. Так само по решению там, двух персонажей, всем ведомых, на жаль, сманипулировали добрым хлопцем, который записал видео, ну, это Паша Кухто, и он это озвучил. Это ж, до речі, вже не перша їх спроба зробити таку річ. Там перша була, здається, год минулим літом. Наскільки я пам'ятаю, так само спиняли рекрутинг про повідомлення в телеграм-каналі полковим. На сьогоднішній час рекрутинг протягується. У нас про сайт Каліновський.орг записаний бот, про який є рекрутинг, який створили кіберпартизани. Люди пишуть в этот бот, на контролі сидять кіберпартизани і там інші люди. Варшавський центр, який працював, і він буде працювати далі, хутчэй за все. Зараз буквально сьогодні будуть вестись перемови на гэты конт. А нават, калі не, то буде знойдено інше помешкання. То есть схема рекрутинга, она остается та самая, там одна буде околичность, что ранее ПКК робив школу молодого бойца, курсы молодого бойца, а зараз это уже буде робити частка, ну, міжнародний легіон, в більш сприяльних умовах, і там навіть логістично буде зручніше це все робити.
Спасылку мне, калі ласка, потым скінеце, я все замацую, каб людзі звярталіся. Так, пытанні будуць зараз палітычныя. Я памятаю, што вы балацировались у КР, потым знялі сваю кандыдатуру, як і хлопцы. Можете пракаментаваць гэта? Так, я принял решение про выборы в КР, потому что с одного боку я разумел, что треба выходить на новый уровень, який буде давати вот этот институт КР. Потому что, давайте так, коли мы кажем, что мы войсковцы ЗСУ, то у нас и коло общения только войсковцы, да, и ЗСУ. И у нас уже несколько разов была такая ситуация, мы выходим на структуры и кажем, нам треба допомога белорусским доброохотникам. И у нас питають, ви в складі ЗСУ? Так, в складі ЗСУ. Так ми ж допомагаємо ЗСУ. Ну, якби, чому вам нека особна повинна бути? Тут питання про білоруську суб'єктизацію. Це те, що робили вже в історії, наприклад, Деголь. Це те, що робили поляки. У них коли були свої уради в вигнанні, і у них були свої військові підрозділення. І всі розуміли, є британська армія, є французька, а є польська. Там в різних структурах. Ось, тому кшталту этого, може бути, стане КР органом таким, який повестку білоруських доброохотників подиме, і вона буде гучати. І в кінці кінців це буде працювати плюсом на забезпечення полка Калиновського. Тому що там відомий наш всім хлопець з полка Кусь Олександр Клочко, який повинен стати председателем комісії по національній безпеці. Ось. Тому я прийняв це рішення, і на той момент я ведав, що мені хутчэй за все прийдеться сісти з контракту, з щастя. Але коли закрутились події, я не ведал сам, что с полка еще пошло несколько человек, ну, которые на контракте люди. И коли этих людей, после ведомого там схода командиров, сдается у красовику, поставили перед фактом, что вы повинны сести с полка, пишите заявы, то мы, пораявшись с Китом, приняли решение, что людей треба оборонить, потому что там поважанные хлопцы и девчата. І був скликаний всім відомий перший сход полковий, ще на старій базі, де прийняли відоме рішення, фактично спинили процес звільнення хлопців. Ну, потім там відбулись такі речі, що була ж правова колізія з-за того, що по законодавству України військовослужбовцям ЗСУ, ну, якби не бажано займатися політичною діяльністю. Но ми ж заміжники, в той же час ми військовослужбовці ЗСУ. Тому ми не громадяни України, ну якби ми військовослужбовці, врешті-решт, каб не обостряти відносини з щастю, вирішили всім знятися з цих виборів. Так врешті-решт все і зробили. Добре. Слухайте, чув апошній навідність, що ви у офісі Світлани Георгіївни. Як так сталося, що ви там? І, ну, така маленька ремарка. Мені так само буде цікаво ваші думки. Я пам'ятаю, що штаб полка заявляв, що ніяких відносинів з офісом Світлани Георгіївни мати не буде. Акрамя гэтага, яшчэ і з байсолом са стрыжаком. А тут мы бачым, што такія кардынальныя змены. Так, поправка одразу. Не в офисе Светланы Георгиевны, а в об'єднаному переходному кабінеті. Пробачте. Это різні речі. Не моцно розбираюсь просто. І на конт заяви я просто хотів би, ну, нагадати, побачити посилку, що була така публічна заява, що яно насамрэч так було. Слухайте, я вам можу сказати як добраахвотнік, що до мене доводив мой комбат Ян Беларус, што мы не супрацоўнічаем. Вось, я не ведаю, наколькі гэта адкрытая ці закрытая інфармацыя, але я быў не адзін, нас сабралі і ён вось сказаў. А гэта яму накіравалі са штаба. Ось, но в дачыненні да кабінета, скажу адразу, на полк ад іх заходила дапамога. То есть вот конкретно я вел перамовы с Ковалевским, некалькі разоў мы сустракались. У выніку гэтага на полк прыйшло 3 новых автомобиля. Это там 2 ведомые Тойоты с нулевым пробегом. И еще одна марка, я вылетела с головы. Это только по машинам. А они еще пригнали нам бэушных
здається, 2 буса, некалькі бушних машин. Ну, тобто Була інша. Допомога була, да? Мне дивно чуть, что мы приняли решение, что мы как бы з ними не маємо справу. Так ми ж брали допомогу, і зараз хлопці Ось. на цих машинах їздять. Так я розумію, а мені дивно чуть, що ми брали машини, тому що колись я пам'ятаю, що ось ми ні з якими офісами ніяких дочинень не маємо. Ну, як Ну, було. гляди, коли ми взяли допомогу, ну як ти лічиш, це треба було робити чи ні? Звісно, тому що, ось, наприклад, я коли робив інтерв'ю зі Стрижаком, я кажу, ось не доброахвотники, а ПКК, полк ім'я Костуся Каліновського, відмовився з вами супрацовничати і брати хоч які гроші. А яны ж собрали, причому це не ваші гроші, не вашого фонду, це білоруси собрали. І ось ми тоді порозмовляли, да, гроші були, і вони просто розійшлись на інші доброахвотські роти, підрозділи і так далі. Безумовно, і я веду зараз випадки, що наші полкові хлопці, дійсні ці були, ну які в резерві, вони виходять періодично на всі ці фонди і просять допомогу. Так давайте визначимося. Так давайте. Ви якби ми зараз будемо давати відзнаки, от це добрий хлопець, этот недобрий, у этого беремо, у этого не беремо. Ні, так питання до вас. Колись штаб полка ім'я Костуся Каліновського сказав, що ніякої допомоги від офісу і Стрижаков їм не треба. Але ви кажете, що всю штуку брали. Так ось мені самому треба ніяка правда. Я кажу то, що було по факту. По факту к нам заходила допомога, і не тільки від цих структур. Коли перша допомога зайшла? Ну-ка просто розуміти вже по часі. Так, перша допомога от АПК к нам прийшла. Тоді ще вроді АПК не був створений. Да, тоді ще був офіс Тихановської. АПК ж вроді літом створили 22-го года. Ми з ними зустрілись. Це був красовик 22-го года, здається, красовик. Я пам'ятаю, що так холодновато було в Києві, коли вони привезли нам перші машини. І там, до речі, у нас і пости були, треба поглядіти по цих соцсетках старих, фотки робили, приймали ці машини. Потім нам неоднократно передавали люди, які мають дочинення до кабінету, наприклад, Латушка. Буси які приїжджали з їжею, наскільки я пам'ятаю. Я розмовляв з Латушком тим літом. Якраз тоді в Чернігівській області був, і ми з ним стелефонувалися. Что тычется на конт Байсола, вот этого фонда, там была история, что пришла некая допомога в неком не том выгляде. Я широко скажу, я не лез в финансовые справы, и навіть не в эти материально-техничные я не ведал, что сколько приходится. Потому что, занимались людям, я им доверял, працювали як команда, все. В певний момент, і до певного моменту я довіряв, що ми працюємо одною командою. Зараз на всі ці речі старі я вже гляджу по-іншому. Чому це робилось, з якою метою? Тому що вилазять вельми шмат цікавих кінців і історій. Я кажу, в оконцовці, у мене була розмова з цими людьми з фонду Стрижака, і вони мені підтверджують інформацію, що полкові хлопці до них постійно звертаються по допомогу, і вони їм оказують допомогу. Розную. Було. Я пам'ятаю навіть, чоловік твар ховає, і він попросив машину пригнали, я просто чому ведаю, я допомагав йому запис робити, він був у Балаклаві. Так, ладно. Я ще хотів на конт сепарирования допомоги сказати. У мене була розмова не один раз з діаспорою, і вони кажуть, заходимо на Варшавський мобілізаційний центр, і нам там кажуть, а ми з цими не хочемо розмовляти, а з цими ми не працюємо, а з цими ми не хочемо мати справи. І люди такі кажуть, хлопці, а що у вас за дивні речі відбуваються? Так врешті-решт вам треба допомагати, ви там, як ви їх там сепаруєте, цих людей, як ви їх там відрізняєте? Ось і була проблема, коли побратим отримав машину, і потім йому, подається, прийшлося її здати у ГУР, битцем ми не беремо нічого від Стрижака. Ось. Карацей, гэты момант больш падрабязна яшчэ разгледзім, таму што я так разумею, гэты валдыр ужо надарвалі і хутка з'явіцца больш інфармацыі, проста штосьці пакуль нельга казаць, як я разумею. Напэўна, ўсё. Хочацца апошняе, што запытацца, вось вы будзеце зараз, як правільна, не офіс, а як, кажуць? Кабінет. Аб'яднаны пераходны кабінет. Вось. І як вы бачыце, можа, нейкія ёсць думкі,
якімі можна падзяліцца? Ну, як вы бачыце сваю працу? З кім будзеце супрацоўнічаць і далей? Тое, што можна казаць. Першае, я это абвесціл адразу на канферэнцыі ў Вільні пра збор, дапамогу палку Каліновскага. Асноўной накірунак, я бачу, вот гэты накірунак, гэта дапамога нашим добраахвотнікам, якія зараз там в Украіне, ну і тут, которым трэба дапамога. Сацыялізацыя, дакументы і так далей. Тут кабінет, маючы выхады на еўрапейскіх палітыкаў, ён можа больш актыўна гэта все лабіраваць. Да, мы зараз не говорим просто у мілітарныя рэчы, потому что тут ёсць абмежаванне. Но такія звязаныя з цывільнымі ці двайного прызначэння, дакументы, сацыялізацыя, гэтае пытанне можна вырашаць. Плюс я хочу распачаць некалькі праектаў по обученню наших хлопцаў, потому что калі мы говорим про то, что нам трэба адбудоўваць новую беларускую армію, новыя беларускія структуры сілавыя, нам трэба мець сваіх афіцераў. По законодаўству Украины у нас ёсць абмежаванне, але ніхто не забараняе нам готовиться зараз. Вось. Будем пробіваць гэта рашэнне. Ёсць еще один цікавы проект, звязаны с аднаўленнем Украины, инфраструктуры. Пакуль не буду уже падрабязнасці казаць, калі з Украінай мы уже правядзем перамовы і будзе паразуменне, тады ён агучыцца. Дзякуй. Спадарства, хачу да вас звярнуцца, калі ёсць нейкае непаразуменне, калі ёсць нейкія пытанні, калі ласка, пішыце, будзем агучваць з Ігорам мы на звязку, каб не было такіх непрыемных момантаў, як у мяне ў мінулым роліку, дзе я памыліўся, хто там каго падтрымлівае. Але рэформам быць у любым выпадку і да перамогі разам. Слава Украіне! Героям слава! Жыве Беларусь! Жыве вечна! Ігор, гэта ж Вадим Кабанчук, каб было всем зразумела, і мы ж Лахвічам на ты, а чамусь у мяне часам называе на вы. Выхаванне, прабачце, я тут адчуваю сябе як ведоўцам. Дякую.